тільки не побачиш в інстаграму зірок. Орландо Блум. Славних 44 роки виповнились напередодні популярному американському актору. І свого коханого зворушливо привітала на своїй сторінці з днем народження співачка Кеті Перрі та виклала ось такі милі їх спільні знімки. Найщасливіший 44-й мого кохання. Блискучий батько нашої пташки і мерехтливе дзеркало, яке бачить і відображає мені те, що я ще не бачу. Підписала Кеті. Нагадую, що 4 місяці тому у цій зіркової парочки народилась донечка Дейзі Дав Блум. Тож головний подарунок Орландо Кеті вже зробила. Брюс Вілліс відмовився одягнути маску. Ай-яй-яй! Такий інцидент трапився нещодавно з легендарним голівудським актором, якого попросили покинути аптеку в Лос-Анджелесі після того, як він відмовився надіти маску. І ця новина вмить розлетілася мережею. Кажуть, що люди в черзі були розчаровані такою безвідповідальністю Вілліса. Незважаючи на те, що на шиї у нього була зав'язана хустинка, яку можна було б натягнути на обличчя. Згодом Брюс прокоментував це в одному із західних таблоїдів і зазначив: «Це була велика помилка. Бережіть себе і продовжуйте носити маску». Брітні Спірс. З милим рай і в шалаші? Та де там, на березі океану, куди краще? Таким пікантним знімком з молодим бойфрендом Семом Асгарі поділилась на своїй сторінці популярна 39-річна американська співачка. «Люблю відпочивати з Семом, він для мене всесвіт. Постскриптум. Будьте обережні всі», – підписала Брітні. Ну і що за пози? Але коли поруч 26-річний кавалер, такий нічогенький. Добре, що ці хоч он в масках. Настя Каменських, NK. Продовжує насолоджуватись райським відпочинком на Мальдівах з коханим чоловіком Олексієм Потапенко популярна українська співачка. І дражнить і далі прихильників інстаграм своїми красивими знімками. «Сніданок в раю», прокоментувала Каменських. Ого, прямо в басейні снідають, ще й шампанське, з самого ранку. Оце я розумію відпустка в людей. Але краще вже дивитись на ті сніданки, ніж на оголені сідниці Каменських. Хоча тут, звісно, кому що. Оля Фреймут. Ще одна українська шоу-вумен гайнула з сім'єю на Мальдіви. Правда, трохи із погодкою поки що не щастить. Тож напередодні в своєму інстаграм телеведуча поділилась милим знімком зі своїми дітьми під мальдівським дощем. І просто підписала сердечком. Ой, ну які ж вони милі і щасливі разом. І, до речі, Фреймут рідко ось так показує в мережі своїх дітей. Всі на Мальдівах почали писати підписники під знімком. Ой, всі, та й не всі, поки що.